25 липня триватимуть 4 дні у спорткомплексі СКА. У гонках беруть участь 5 команд. Втішно, що приймають всі спортивні школи, які культивують велосипедний спорт. Приймають всі учасники, які планувалися стартувати всіх в олімпійських видах програми. Поки що лідирують дві велошколи – «Іскра» та «Локомотив». Вони мають однакову кількість очок у командному заліку. Та, на жаль, на змаганнях не обійшлось і без травм. Всі наші кращі тут приймають. Єдине, що Міхенько травмувався вчора, то не стартує. А так, після травми вже Максимів, після перелому ключиці, буквально 3 тижні назад він отримав травму, а вже він стартує. Чемпіонат складається з усіх олімпійських видів програм, які потрібно подолати командам. Види програми олімпійські – це групова гонка, це у нас командна гонка парами, це у нас спринт, гід 500 метрів і індивідуальна гонка переслідування. Нелегко було і самим спортсменам. Я виступив, як на свій результат, зараз я виступив нормально. 3-є місце зайняв сьогодні я, вчора був я перший. Вчора була індивідуальна гонка на 2 кілометри переслідування. Теперішні результати не найкращі, трошки погіршив, але буду підніматися до свого рівня. Після цих змагань спортсменів очікує не відпочинок, а підготовку до чемпіонату України серед юнаків, який відбуватиметься у Львові з 24 серпня.